Вітаю вас, 7:30 на годиннику. Час таврійських новин в студії Анна Коробова. Сьогодні херсонці згадують героїв Майдану. У нашому місті підготували низку заходів. О 12-й годині від площі Свобод відбудеться хода до меморіалу «Слава Україні». О 12:30 – урочистий мітинг реквієм на честь Небесної Сотні, слова священнослужителів, покладання квітів. 13:30 – жителі і гостей міста очікують у літературному музеї. О 14-й годині – літературні читання віршами «Оспіваний Майдан, Небесна Сотня» за участю поетів, чия творчість пов'язана з цими подіями. О 17-й годині на площі Свободи відбудеться флешмоб. Херсонців запрошують із лампадками, щоб ще раз згадати імена загиблих. Сьогодні, 20 лютого, скадавчани та херсонці збираються о 12-й годині під стінами апеляційного суду Херсона для мирної акції на підтримку Олександра Яковлева, міського голови Скадовська. Нагадуємо, 28 грудня 2017 року його відсторонили від посади на рік за рішенням суду, що визнав його дії корупційними. Сьогодні о 13:30 відбудеться друге засідання апеляційного суду Херсонської області у цій справі. Наша Олена Проценка спостерігатиме за подіями, і найближчими випусками ми покажемо про це детальніше. Що люблять читати діти та як вони готуються до школи, про це дізнавалась наша Оксана Хлєбус у дитячому садку номер 40. До Міжнародного дня рідної мови вихованці садка разом із батьками взяли участь у літературному тижні. Ми з мамою читаємо енциклопедії про динозавру. Про те, як заохотити дитину до читання, щоб їй було цікаво, дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». Про це ми ще поговоримо пізніше. Поки що у мене вся інформація. Ми з вами зустрінемось через 25 хвилин. Ранок на Скіфії триває. Будьте з нами.